Звичайно. Да, колеги, ще раз всіх вітаємо. У нас сьогодні зустріч комітету нашого побутової техніки, електроніки Європейської бізнес-асоціації з Державним агентством енергоефективності і енергозбереження України. У нас сьогодні на зустрічі перший заступник голови Держенергоефективності пані Марія, з якою ми вже далеко не перший раз зустрічаємося, але дуже-дуже раді вас бачити, що ви знайшли для нас сьогодні час. Також нас директор профільного департаменту в Держенергоефективності, пан Андрій, якого ви всі теж прекрасно знаєте, і його колега пані Ольга. І на зустрічі представлені представники різних наших компаній, які виробляють техніку електроніку, задіяні в цьому сегменті. Колеги, у кого є можливість, включайте відеокамери, будемо вас всі бачити, дуже раді. Також у нас сьогодні досить така велика повістка питань, тому я не знаю, пані Марія, як зразу йдемо по питанням, чи ви б хотіли якесь вступне слово сказати? Я думаю, в принципі, ми всі знайомі. Давайте відразу, щоб обговорити, встигнути всі питання, давайте по суті, по питанням, якщо більше ніхто не заперечує. Колеги, дивлюсь, не заперечують. Тоді перше питання, це з приводу технічних регламентів. Да? Ви їх зараз масово якби приймаєте, деякі вже прийняли, ще ряд там наразі приймаються. І всі ці нові технічні регламенти на виконання наших європейських зобов'язань, як в ЄС, вони теж передбачають новий тип енергетичної етикетки. Але от єдина якби проблема, що набирання чинності цими технічними регламентами ми не розуміємо, коли це відбудеться, бо вони прив'язані 6 місяців після закінчення воєнного стану. Скільки ще там війна і це все триватиме, ми якби не знаємо, і у нас тут якби цілий ряд виникає проблем. Бо, по-перше, якби 6 місяців, да, це такий термін, за який дуже складно внести зміни якби на виробництві і запустити, да, бо якісь там уже партії товарів їдуть в дорозі. Якісь, якби по практиці, от бізнес-процесі, всі колеги кажуть, що якби мінімальний такий термін, щоб все спланувати, щоб це все було якби безболісно, це 1 рік. Але знову ж таки, 1 рік це з одного боку, да, але краще його робити без прив'язки до воєнного стану. Бо, в принципі, знову ж таки, у нас один модельний ряд з Європейським Союзом, і нам би було б краще робити ті самі якби моделі, постачати з тими самим тестуванням і енергетичними етикетками, схожими, як для ЄС і для України. Окрім цього, у нас виникають там певні з технічними регламентами проблеми з тестуванням. Бо, наприклад, там в ЄС виводяться по деяким регламентам, виводяться речовини. Наприклад, для посудомийних машин, тобто ті речовини, на яких вони раніше робили тести в ЄС для цього обладнання, вони вже якби заборонені і вони не зможуть протестувати на от виконання цих старих якби стандартів і довести саме енергоефективність на відповідність от попереднім технічним регламентам по екодизайну, енергетичному маркуванню. Да? А у нас в Україні теж, на жаль, в лабораторії у них і раніше не було можливості ці тестування провести. Тобто, фактично будемо впиратися в те, що якби на відповідність цим регламентам і тестування не можна якби провести взагалі, навіть якби то і хотілося. Тому плюс ще теж також такий момент, що от в ЄС всі регламенти з екодизайну енергетичного маркування, для того чи іншого типу продукції, вони вступають в силу однаково. В один і той же день це якби логічно, бо вони фактично стосуються одного регулювання і у нас, на жаль, так раніше не завжди так було, да? І от зараз теж ми там, ці питання є. Тому ми якби довго вже там не перший рік обдумуємо всі ці питання, да? І у нас, ми з паном Андрієм це все обговорювали до цього. І все-таки от зараз, ще й з врахуванням того, що не зрозуміло, скільки війна, на жаль, триватиме, скільки триватиме воєнний час, ми все-таки подумали, що для індустрії, для всіх краще мати якісь визначені чіткі терміни набрання чинності цими технічними регламентами. Ось тому ми дуже просимо вас ініціювати якби внесення змін і нові технічні регламенти розробляти з тим, щоб вони вступали по екодизайну і по енергетичному маркуванню якби в один день для відповідного типу техніка, і щоб вони вступали через 12 місяців після, наприклад, їх офіційної публікації. Це от як один такий варіант, який, з нашої точки зору, він якби є оптимальний і найбільш, мабуть, простіше реалізуємий. Другий варіант, який ми теж якби розглядали, це передбачити, що ці всі технічні регламенти нові можна використовувати якби добровільно.
Але ну тут він трохи якби складніше, з якої точки зору, що там ну якби не до в'їзд це можна, да, в'їзд, ну, це дійсно вони використовують технічні регламенти добровільно, перестають старі використовувати, використовують нові. Це такий, якби дуже такий, скажімо, гнучкий метод для бізнесу. Він найбільш оптимальний. Але у нас колись ми знаємо, що Міністерство економіки вони були проти такого, що там якось у нас було по законодавству прописано, що має один технічний регламент в один момент застосовуватись. Тому у нас всі ці переходи треба за ніч. Вчора ще в старий мали застосовувати, а сьогодні вже новий. Тому такий варіант ми теж якби пропонували в всіх тих листах, які ми вам надсилали, да, що от як другий альтернативний варіант, але я не знаю, чи піде на нього Міністерство економіки. Тому знову ж таки, питання до вас, як ви дивитесь на наші пропозиції, якщо треба, колеги от додадуть 100%, чому це для нас важливо, ну, бо вони бізнес, вони якби практики, не теоретики, як я, то я не знаю, може Борису тоді, якщо ви підняли руку, а вже потім пані Марії відповісти. Да, я хочу саме от трошечки змістити акцент в бік другого сценарію. Я вам дам там от зараз прямо практичний приклад. Значить, водонагрівачі мають відповідати там технічному регламенту цього низьковольтного обладнання. Да, там є певна низка стандартів. Так от, ми стикнулися з такою ситуацією цікавою, що в нас з 1 січня вже працює нова ревізія стандарту в Україні, да, там 22-го року. Він прийнятий, і вона з 1 січня вже є обов'язковою в Україні, а в Європі ще до червня 24-го року можна використовувати старий стандарт. І от зараз фабрика, там Європа, ну трошки здивована тим, що ми навіть випереджаємо в деяких питаннях перехід на нові стандарти, вимагаємо раніше, ніж це відбувається в Європі. І взагалі є нормальною практикою, там технічні регламенти і будь-яка документація, вона регулює не тільки ж виготовлення, введення в обіг, вона ж регулює надання на ринку, да, на що ми зараз просто закрили очі. А якщо дивитися якби з перспективи надання на ринку, тобто присутності товару на полицях, то цей перехідний період, який в Європі зазвичай там близько 3 років складає, да, в 21-му році там прийнятий стандарт, старий ще діє до 24-го, тобто ви можете реалізувати всю продукцію там і ще випробувати і встигнути до червня 24-го року, а починаючи там з 22-го року, ви вже можете застосовувати новий стандарт. І паралельно декларується можна декларувати відповідність до 24-го, до червня одному стандарту, а після там іншому. Так само з технічними регламентами. Там завжди є перехідний період, який потрібен не стільки навіть для введення в обіг, тільки для того, щоб реалізувати продукцію, введену в обіг, надану на ринку. Бо ми зараз фактично закрили очі на надання на ринку. От ми просто на них закрили очі, і ми завжди спілкуємося виключно про введення в обіг. А це є неправильно. Ми от далі будемо розглядати інші кейси, і там надання на ринку вже стає ну реально критичним. Ну, з мого боку, все. Я просто хочу звернути на це увагу. Якщо ми йдемо до Євросоюзу, раніше чи пізніше ми маємо прийти до тої ж логіки роботи, бо нас не будуть розуміти там, як так сталося, що ми навіть випереджаємо в деяких вимогах. Дякую, Борис. Дякую, колеги. Насправді ми повністю підтримуємо ваші пропозиції. Ми з Андрієм якраз перед нарадою обговорювали це. Якби з нашого боку немає ніяких заперечень, в принципі, до будь-якого варіанту з того, що ви пропонуєте. От єдине, на сьогодні ми, на жаль, обмежені в ресурсах і в часі, тому що в нас є KPI по розробці нових регламентів, а, на жаль, в нас цим займається фактично 2 людини. І зараз відбувається скорочення всіх органів влади. Я перепрошую, що просто вам жаліюся. У нас до вас є прохання. Ми би були дуже вдячні, якби ви просто сформулювали оці зміни, як ви бачите,
прямо змінені в чинні регламенти, як це має бути сформульовано в майбутніх регламентах. Можливо, це має бути навіть зміна паралельно в закон про енергоефективність, там, де йде стаття про екодизайн і енергетичне маркування. Ну, щоб це не було кожен раз треба було в регламенті писати, а щоб це була якась така стала норма, щоб це всім було зрозуміло. Такий варіант це довше, тобто ми готові йти паралельними шляхами, тож розуміємо, що закон це буде довше, але ми все одно будемо в цьому році і вже зареєстрований проєкт по внесенню змін в закон про енергоефективність в Верховній Раді. Його будуть допрацьовувати там до другого читання. Поки що його навіть в першому ще не прийняли. Тому, в принципі, є така можливість буде. Єдине, що просили б вашої фахової допомоги, а ми на себе беремо якби обов'язок проштовхувати ці проекти рішень. Просто, щоб ми навіть точні і правильні формулювання обрали, я думаю, що це буде взаємовигідно. Андрію, може ви ще щось додасте? Так, якщо колеги підтримують таку форму співпраці по цьому питанню, то було б непогано, якби, ну, якщо у вас є там якийсь колектив юристів або відповідальний юрист, щоб ми попередньо в робочому варіанті опрацювали ці ваші пропозиції нормотворчі з нашими юристами, так, щоб ви... Андрій, ви виключили мікрофон. О, вибачте, вибачте. Да. Так, щоб наші юристи з вашими опрацювали в робочому порядку, і ми вже попередньо, щоб не втрачали час, сформували якісь, ну, умовно нормативно-правові акти були змінити. Дякую дуже, Андрій. Тоді ми, я думаю, що 100%. Там не такі складні пропозиції. Он, Женя, дивлюся, включився. Жень, може, прокоментуєте тоді? Я так зрозуміла, ви хочете щось сказати. Да, ну, я, добрий день. Школа ІВН, Samsung Electronics. І, ну, я, наскільки я розумію, наші пропозиції в цілому можуть бути розглянуті. Єдине, що хотілося б запитати, в якому напрямку вам ближче їх розглядати? Перше, от, або паралельно технічні регламенти будуть існувати до припинення воєнного стану. Тобто, по факту, нам не треба буде міняти сам от, цей строк набрання чинності новими регламентами. Але нам треба узгодити знов-таки паралельне існування двох регламентів, да? Або другий варіант, щоб вони набрали чинності через, ну, одразу визначений термін. От як ближче буде, як ви відчуваєте, що, ну, яку, з якою пропозицією можна буде вийти на Кабмін, тому що там певні тих регламенти набирають чинності, от ті, що зараз приймаються міністерством, ну, там деякі економіки іншим міністерством, як називається, Мінекономрозвитку, от, і відповідно вони всі посилаються на постанови Кабінету міністрів, якими мали бути скасовані ці старі регламенти. Тобто, куди нам рухатися? От що ви підтримуєте більше? Ну, давайте я скажу так. Особисто для мене другий варіант, де ви пропонуєте дозволити виробникам добровільно застосовувати, да, він мені подобається більше, тому що, ну, за рахунок того, що вибір у виробника стає більшим. Але більш реальним і, можливо, швидким є, ну, саме перший варіант, де ми будемо чітко окреслювати терміни набрання чинності. Колеги, ну, можна коментар невеличкий? Ну, насправді Європа рухається таким, якби, гібридним способом в цьому питанні. Там є і певні чіткі терміни визначені, да? Тобто через певний проміжок часу вам дозволяється використовувати новий. Тобто ми повідомляємо через там рік,
ви вже можете підготуватися і почати його використовувати. Да? І так само там, ну, органи контролю, да, за рік там отримують інформацію, як саме перевіряти, в чому полягає суть цього стандарту, і готуються, ну, перевіряти на відповідність. Старому вони знають, як новому вони за рік мають підготуватися і теж знати. Потім йде оцей період, коли сумісно існують два, да, можливих рішення, старе і нове, тобто вони присутні на ринку протягом точного встановленого періоду. І потім наступає момент, коли старе вимикається, все, його не існує. Да? Ну, якщо так, на аналогах лампочок, то в нас півлюстра зі старими лампами, потім ми замінили дві, потім три, і к певному моменту ми зобов'язані від старих лампочок відмовитися, і всі мають бути енергоефективними. От як це йде. Три дати. Дата, коли прийнято, дата, коли дозволяється використовувати новий, тому що мають всі підготуватися, і контролюючі органи також. І третя дата, коли забороняється використовувати старий. Оце шлях, яким рухається Європа по всіх питаннях. Так. Пане Борисе, я прокоментую. Якщо мова йде саме про перехідний період, який саме вказаний, наприклад, в європейському регламенті, то ми відображаємо це і в нашому регламенті. Тому, якщо це є в європейському регламенті, це є і в українському регламенті. Справа полягає в тому, що я чітко бачив таке в стандартах, да, от коли прописуються стандарти, там це чітко є. На рівні регламентів я дійсно, ну, я бачу, що ви, ну, перекладаєте, де це врегульовано в них, якими регуляціями, ну, треба покопатися і пошукати. Можливо, є якісь рамочні директиви або щось типу того. Колеги, у мене б тоді була така пропозиція, да? Ми підготуємо, гляньте, підготуємо обидва варіанти, да? Із чіткою датою і з додатковою, якби, можливістю добровільного застосування. А потім би я б пропонувала, ну, ми передамо це вам, подивляться ваші юристи, і потім може зробити таку робочу нараду перед тим, як засилати це на погодження на державні органи, зробити робочу нараду з Мінекономіки, з їхнім департаментом технічного регулювання, і взагалі попитати, чи пропустять вони таку штуку, да? Чи це треба якісь додаткові зміни і в закон не про енергоефективність, а там, скоріш за все, про технічні регламенти і процедуру оцінки відповідності. Да? Бо я так розумію, що там саме колись якісь були загвоздки. Я думаю, що їм у будь-якому випадку ці зміни туди теж треба буде приймати, бо дійсно, якби в Європі вони таке використовують, якщо ми туди рухаємось, то нам ці правила теж треба, якби, застосовувати. Але, ну, якби, дізнаємося, чи погодять вони, ну, в такому вигляді. Якщо не погодять, то, ну, якби у нас, ну, завжди буде там, ну, як запасний варіант, що там лише там чітко визначені дати, але все одно це буде, якби, краще, ніж якби зараз. Єдине, що ми просимо, щоб, якби, дати не там 6 місяців, а 12 місяців. Якщо такий варіант підходить? Так, підходить. Дякую, Вікторія. Я вам скажу більше щодо змін в закон про енергоефективність. Він може врегульовувати, це ж спеціальний закон, ну, от саме про, от, якби, про техрегламенти з енергоефективності. Тому він може навіть суперечити в цій частині основному закону. Таке буває, там, наприклад, от як у нас з енергосервісом, там трошки є відмінності закупівлі в окремому законі порівняно з загальним законом про закупівлі. І я б оцей варіант з застосуванням добровільним все-таки пропонувала вже відразу передбачати на рівні закону, тому що це буде йти не через структуру Кабміна, а через народних депутатів. От. І є шанс, якби, його провести, щоб він назавжди так був, тому що ми якраз з Андрієм обговорювали, тож я сама ознайомлювалась, є регламенти, які в принципі добровільно, тільки на підставі добровільних угод застосовуються між виробниками в Європі. Тобто вони не є обов'язковими, а є отам так прямо в переліку регламентів на сайті Єврокомісії, є такі регламенти, де написано регламент-добровільна угода. Тобто нам це
Я вважаю, що треба передбачити. В принципі, із застосуванням стандартів це абсолютно така практика і в Європі, і в Канаді, і в Сполучених Штатах. Тому ми тут цілком підтримуємо, і давайте тоді діяти паралельно. Що простіше буде через Кабмін провести, але не залишати цю ідею і спробу все-таки зробити так, як має бути. Дякуємо дуже, пані Марія, Андрію. Тоді давайте, може, якби послідовно теж, ну, якби поміняємо, може, хронологію тих питань, як ми їх пропонували, але якщо ми вже там говоримо про зміни саме до техрегламентів, то у нас там ще була одна пропозиція зміни, ми її там обговорювали десь трохи більше, ніж півроку назад з пані Анною, коли ходили до неї зустріч на музейний провулок, з приводу от мовно-нейтральної етикетки. Да? Бо, ну, якби наші етикетки, вони, ну, якби не дуже відрізняються, м'яко кажучи, від європейських етикеток, єдине, якби прапором, да, там ЄС у нас якби України і слово якби енергія. У нас тільки українською, а в ЄС вони мовно нейтральні, вони там пишуть на, ну, чи просто energy, чи пишуть там різними там мовами це слово енергія, і при цьому якби в тому числі там є, там, здається, інколи болгарську використовують, яка дуже на слов'янську схожа. Ну, я думаю, що, в принципі, слово energy і англійською мовою всі якби, ну, в Україні розуміють. Ну, одиниці вимірювання в ЄС пишуться латиницею, да, але фактично і в Україні ми їх теж зобов'язані писати латиницею, бо є, ну, якби, наказ про сімаркування, і що ми маємо використовувати єдині з ЄС одиниці вимірювання. Тому у нас така була пропозиція якось передбачити, і оце якраз може якраз той момент, які треба передбачити на рівні закону, бо не факт, що це можна на рівні там регламенту, не знаю, щоб дозволити використовувати в тому числі там європейські етикетки, ну, особливо, якщо там, ну, якби там товар для, ну, змішаних ринків, це, ну, якби дуже, якби суттєва була така підспор'я для виробників, щоб вони, ну, не треба було якось виділяти окремі партії товарів саме для ринку України з оцим манюсенькими такими несерйозними, якби, відмінностями, а можна було просто, ну, якби набагато простіше ці там товари переміщувати і використовувати, і це б, ну, якби і позитивно мало вплив на собівартість, на зменшення витрат і на спрощення логістичних процесів. Тому от з нашого боку була така прохання, пропозиція дозволити в Україні використовувати теж оцю визнавати європейсько-нейтральну, мовно-нейтральну енергетичну етикетку. Я думаю, що це точно можна вирішити в законі, тим більше, що там же ж, от в цьому проєкті, про який я згадувала, якраз змінюється оця норма нашого чинного закону, що треба мати свою базу по маркуванню. От, і воно логічно, тут маркування там взагалі виявляється логічним, тому що якщо вже європейською базою користуємось, то відповідно і марка може бути мовно нейтральна, це взагалі без проблем. Тому я думаю, що це точно і треба робити, бо ця стаття вже зачеплена змінами, і тобто ми можемо доповнити на рівні доопрацювання такими змінами. Пані Марія, дуже мега-мега дякую. А ви от про закон кажете, бо ми його, видно, пропустили, да? Що вже зареєстрований в парламенті? А який номер? Можете, будь ласка, підказати? Так, я думаю, Андрій потім скине, бо я можу відразу. Зараз, да. Зараз у мене десь записано хвилинку. А можна я поки встроблю буквально так. Один коментар? Юрій Каравач, Електролюкс. Просто Вікторія тільки що так гарно, по суті, описала, чому це важливо, там з точки зору виробників, що там уніфікація, там не треба великі партії і так далі. Але я тут ще бачу величезну перевагу для саме споживачів. Якщо, ну, це якщо десь треба буде це, ну, якось обосновувати, тобто казати, навіщо це треба, бо дивіться, я просто прям бачу на практиці, як ми, як виробник, відмовляємося від великої кількості гарних моделей, тому що
ну от у нас є там така техніка, сяка техніка, така технологія, сяка, і ми просто не маємо можливості їх зараз привозити в Україну і пропонувати нашим споживачам з однієї простої причини: ми не можемо дозволити собі там виготовлення якихось мінімальних партій з окремими етикетками. Тому якщо б оці зміни були прийняті, то можна казати, що ми таким чином захищаємо саме, скоріш, не виробників, а споживачів, тому що вони отримують набагато ширший вибір, набагато більше опцій. Да, саме так, асортимент та пропозиція однозначно збільшиться, бо оскільки формальні процеси, які треба виконати, які є дороговартісні, да, там от розробити цю етикетку на товар, який там постачається штучно, да, в Україну, наприклад, там, ну, є якісь, наприклад, дуже топові продукти, або навпаки, там продукт доволі дешевий, можна було б мати в асортименті там 3-4 дешеві моделі, але, ну, на дешеву модель додаткові витрати нести і розпилювати, якби, цей об'єм між 4 моделями, пропонувати різні пропозиції. Виробник обирає, що ні, будемо завозити тільки одну, будемо продавати тільки одну, на неї зробимо це, що треба для України, все решта не будемо ми навіть в це грати. Це однозначно збільшення асортиментного ряду і пропозиції для кінцевих споживачів. А як на мене, це фундаментальна історія, коли є з чого обирати. Деякі виробники в принципі не готові, вони йдуть з ринку певними категоріями продуктів, бо вони не є масовими для цього виробника. Ну, умовно кажучи, є там, ну, я не знаю, там є компанія, яка займається побутовою технікою, але вона в асортименті має ще якісь там якісь там гігієнічні товари, да, наприклад, фени там чи там плойки. І вони кажуть: ні, ми все цим не будемо займатися, ми прибираємо з асортименту свою продукцію, бо для нас оце основний товар, ми сюди вкладемося, розробимо всю документацію, а сюди навіть не будемо чіпати, все, для України забули. Тому однозначний коментар Юрія, ну, він тут має право на життя, 100% я згоден з вами, це важливе питання. Дякую. Так, це дуже підстава така обґрунтована, насправді. Андрію, кажи. Да, я хотів прокоментувати. По-перше, ось в мене принаймні записано реєстраційний номер 10393 від 8.01.24. Це проєкт закону, про який ми говорили. Чутно мене, да? Так. Чутно, о, вже да, відкрила, бачу, да. Камінівський, да? Угу. Так? Супер, так, він просто до деяких законів внесення зміни, там стосується він вузький такий повноважень органів виконавчої влади, але ми, в принципі, з депутатами попередньо домовились, що ми його зробимо трошки ширшим, тому що в нас потребує змін і ще ж нова директива прийнята з енергоефективності в кінці минулого року набула чинності, тому він буде більш такий суттєвий. Колеги, ще хотів прокоментувати щодо мовно-нейтральної етикетки. Там є, крім мови, ще питання використання прапору Європейського Союзу, і, наскільки я знаю, ось, ну, принаймні, представники Мінекономіки, і не тільки, просто юридично я не готовий зараз відповісти, бо я не копав так далеко, що це неможливо. Ну, ось так вони коментуються. Не знаю, можливо чи неможливо, але це теж таке питання, яке попередньо, напевно, слід дослідити. І ще хотів у пані Вікторії запитати, здається, пані Вікторія казала, що ви будете звертатися ось по питанням мовно-нейтральної етикетки до Мінекономіки, можливо, до уповноваженого у справах, як він називається, я трішки забув, ну, по питанням мови. Чи зверталися ви, просто хотів дізнатися, чи що вам відповіли з цього приводу? Ні, не зверталася. Не зверталася. Так, я закон знайшла, про базу там побачила, але що цікаво, що якось, я дивлюся, його в січні зареєстрували, але в нас нещодавно, насправді, була зустріч з профільним парламентським комітетом, ми їм за цю базу даних говорили, і вони, бо я бачу, що по апрелю там, ну, якби зміни є. Вони нам казали, що вони там над якимось законом зараз в комітеті енергетики працюють, але що там ці правки вже є, вони якось видно, самі теж були в курсі.
Тому так, це якби цікаве питання. По базі по мовно-нейтральній етикетці, ну давайте ми зробимо теж якби проект пропозицій, подивимося. Насправді уповноважений, ми з ним, ну коли спілкували, ну ви розумієте, да, він якби дуже така хороша, нормальна, адекватна людина, але в силу своїх, скажімо, професійних штук, він певні якби, ну, моменти, він, ну, якби йому складно давати офіційні там позиції, що він там підтримує, що чогось, що щось може бути якби не там не такі українською мовою. Але з іншого боку, ну якби у нас, ну якби в самому законі про застосування української мови, там написано, що певні якби абревіатури дозволяється використовувати, слова, скорочення загальнозрозумілі дозволяється використовувати якби англійською мовою. Тобто, ну є таке, да, ми якраз це і передбачали, що є якісь там, ну наприклад, на пульті там написано там старт, да, стоп, і такі от штуки, якби перекладати на українську мову, ну немає змісту, бо ну навіть той самий стоп, ну якби в правилах дорожнього руху використовується, чи там ок, да, це вже там загально зрозумілі якби такі штуки, і от по цьому у нас, ну якби, ну це чітка норма прописана в законі. Тому я думаю, що це слово energy якраз можна туди підвести. Ну, з приводу прапору, не знаю, ну можна, ну я б, ну якби дозволяла також якби добровільно там використовувати, що ти можеш робити або, ну якби, наприклад, бо у нас, ну там, ну або з українським прапором, або, ну там, використовувати з прапором ЄС. Хоча, ну, знову ж таки, зважаючи навіть для тих самих там українських виробників, для них би було простіше робити це з прапором ЄС, і тоді без проблем з тією самою етикеткою експортувати товари в ті самі країни-члени Європейського Союзу. Ну, це якби на перспективу. Але я пропоную, що ми тоді це такі положення змін до закону розробимо і там запропонуємо. Тоді ми пропонуємо це вам безпосередньо, да? А ви там уже депутатам такий алгоритм. Колеги, невелика ремарка з приводу взагалі прапору і от з приводу підходу до цієї етикетки як до якоїсь мовно-нейтральної. Коли ми кажемо про мовно-нейтральну етикетку, ми фактично кажемо про якусь нашу етикетку, да, яку ми тут, ну, хочемо побачити. В нашому випадку треба казати, і за практикою, здається, там Молдови, Румунії, чи Молдови, типу Болгарії, я зараз можу помилитися, мова йде про визнання європейської етикетки енергоефективності на території України. Це, до речі, рух в метрологічному напрямку, і це там от регуляції, які нас мають ввести в єдине поле стандартів гармонізованих і інших документів, які гармонізовані. Фактично, в кінці, да, цього шляху ми маємо прийти до визнання європейського сертифікату на митній території України. Да? Це, ну, а коли ми станемо там Євросоюзом, то це стане автоматичним. Да? Якщо, ну, юридично на це питання дивитися, я б казав не про якусь там мовно-нейтральну етикетку. Ні, ми хочемо взяти європейську етикетку і щоб вона визнавалася на території України. От чого хочемо ми насправді, як виробники. І тут не йде мова про мовну нейтральність. Локальний виробник, да, є регламент, він може її, цю етикетку, розробляти, використовувати без питань. Якщо якийсь виробник має велику партію і хоче там бути близьким до українського споживача, будь ласка, ми там будемо вважати, що на великих там, ну, об'ємах ми можемо цю етикетку запровадити і надати українську. Але для отого розширення асортименту ми хочемо мати право завести цей товар з європейською етикеткою. Вона зрозуміла, вона піктограмна. От про що мова? Про визнання європейських етикеток на території України. Тобто європейське маркування має бути достатнім для того, щоб товар був присутній в Україні. От чого ми хочемо. Це фактично, ну, один абзац, який ми хочемо додати. Що в Україні можна використовувати етикетки європейського зразку. Крапка. Вони, які визнаються, ведуть насправді до їхньої бази даних. Да, вони визнаються. Ну, там є такі, що ведуть, там, до речі, зараз ці штрих-коди, оці всі EPREL, там не на всіх, якби, категоріях продукції вони ще ведуть, там ще Європа змінює, там впроваджує потрохи. Але мова не йде про якусь там
змінену українську енергоетикетку енергоефективності, яка стане мовно нейтральною. Ні. І якщо ми дивимося на цю норму як через призму того, що ми визнаємо європейську етикетку на території України, то питання європейського флагу Євросоюзу, воно, ну, його не існує. Ми просто кажемо, що ми згодні з тим, що ви перевіряєте, і ваші стандарти для нас ок. От що ми хочемо прописати на законодавчому рівні в нормах. І все. Більш нічого. Дякую, добре. Ну, я вже говорила, що ми підтримуємо і давайте спробуємо це на рівні закону встановити і, сподіваюся, закриємо нарешті це питання. Це був би успіх, успіх десятиліття, да, тим більше, сказати. Що зараз ми, Вікторія, вибачте, тим більше, що зараз ми не підіймаємо питання там ще, да, визнання сертифікаційних якихось процесів, да, поки ми не підіймаємо, бо в нас є там регламенти, які вимагають залучення акредитованого органу, ми не в Євросоюзі, окей, це їхня робота, і вони там теж, да, люди там працюють, щось роблять, і так зараз за це обробити, ну, теж не дуже правильно. Але маркування і, в принципі, екодизайн – це всі регламенти будь-якого екодизайну, наскільки я пам'ятаю, вони не вимагають залучення акредитованого органу. Ми навіть не втручаємося в ці моменти. По багатьох типах продукції в нас навіть нема органів, хто може це зробити. Нема. У нас, ну, локальний виробник, в принципі, ну, не може нічого отримати іншого, ніж європейські протоколи випробувань. Тобто він має в лабораторію в Європу направити це для того, щоб отримати протоколи випробувань, на підставі яких буде розробляти етикетку. І, ну, і чому ми не визнаємо європейську? Це, ну, з точки зору логіки, це повний абсурд. Дякую дуже, Борис. Добре, тоді ми плавно переходимо до третього питання з приводу бази даних ЕПРЛ. Як я вже побачила, проект закону дійсно зареєстрований, положення про базу даних визнання там вже є. Це після зустрічі я теж, ну, якби фоловапі всім колегам скину лінк на цей законопроект. Він зареєстрований від, виходить, 8 січня цього року, мабуть, свята я його пропустила, не побачила. Ось, включено до порядку денного, його було в лютому. Тому, пані Марія, може, у вас є якась інформація по планам саме комітету по розгляду? Чи ставлять вони собі якісь там дедлайни, коли його прийняти і коли він має бути схвалений там в першому читанні? Коли ми маємо подати пропозиції до, ну, якби, от, ті, які ми сьогодні обговорювали до нього? Насправді його розглядали на комітеті буквально, ну, максимум 2 тижні тому, ну, десь так, і домовились, якби перший заступник міністра Шкураков, який сьогодні курує напрям енергоефективності в Міністерстві відновлення, він підтримав нашу ідею, що його треба доопрацьовувати, а не просто в такому вигляді приймати. І з депутатами було рішення таке – прийняти його за основу і починати доопрацьовувати до вже в період між першим і другим читанням. Тобто просто треба орієнтуватись, коли вони його винесуть вже в зал. Ну, тому що змінювати ми його зможемо через правки депутатів тільки після того, як його приймуть за основу, тому що ініціатор Кабмін. От. Тому просто слідкувати за тим, коли він попаде на голосування, і після того вже можна тоді з депутатами починати комунікувати самі правки. Я зрозуміла. Ну, єдине, що я там по процедурам знаю, що зазвичай, ну, принаймні там по правилам, да, якщо рухатися по правилам, то Верховна Рада після прийняття в першому читанні там є 2 тижні на реєстрацію депутатських правок. Тобто я так розумію, що наші всі ці правки, вони мають бути готові попередньо, скажімо, погоджені з депутатами, які їх як комітет зареєструють. Ну, і там уже, ну, якби, ну, тому я так розумію, що треба все підготувати зараз, прокомунікувати, а там просто дивитися, коли вони його винесуть на голосування. Так, так було б взагалі найкраще, насправді.
Добре, дуже-дуже дякую. Тоді так і будемо робити, так і будемо орієнтуватися. Добре, колеги, по цім блоку питань у когось є якісь там уточнення чи щось бажання прокоментувати? Добре, тоді будемо рухатися далі. У нас таке дуже велике питання з приводу, дуже болюче питання. З приводу тих заборонених якби котлів, які, ну, якби, як ви знаєте, є технічний регламент по екодизайну, і він з 2022 року дуже сильно масово порушується. В результаті цього, якби, ті компанії, які законослухняні, які от в нашому комітеті, вони, ну, просто, скажімо, суттєво втратили частину ринку. Ну, дуже суттєво, бо фактично є якби порушники, які продовжують возити те, що якби заборонено, ні на що не зважають. Ми, ну, якби обговорювали це питання теж з колегами вже якби і не раз, і круглі столи з різними державними органами проводили. Митники зазвичай розводили руками, казали, що у них якби немає спроможності це все перевіряти. Я знаю, що, ну, якби в минулому році Держенергоефективності зверталося до митниці, попросили у них офіційні якби дані по ввезеним якби котлам. Ми свого боку проаналізували ці отримані дані, підсвітили всі ті моделі, які були якби заборонені. І я знаю, що, ну, якби ви, як Держенергоефективності, звернулися до митниці, сказали, що от ми ідентифікували з переліку ввезених котлів те, що було якби ввезено з забороненого обладнання. І скажіть, будь ласка, хто їх конкретно віз? От і по тій інформації, яка у нас наявна, що от митниця вам цю інформацію надала, і що ви тепер думаєте, як її краще якби використати? Ну і єдине, що ще якби з таких оновлень, це що буквально вчора Кабмін прийняв постанову про часткове скасування перевірок. Тобто вони скасовують перевірки позапланові. Тобто я так розумію, що тепер, якщо по зверненню там, ну, якихось там суб'єктів господарювання чи споживачів, що, ну, то теоретично, я так розумію, що і Держпродспоживслужба може тепер це перевіряти, і може якось і митниця теж щось буде. Ну, це от мої роздуми на цю тему, що може їх все-таки якось можна зобов'язати виконувати законодавство і там не пропускати те, що там заборонено і не енергоефективне. Давайте я спробую прокоментувати. Ну, по другій частині я поки що не готовий тут, щодо постанови, яка нещодавно прийнята. Тож ми передивимось. І так, дійсно, ми зверталися до митниці, отримали відповідну інформацію і отримали інформацію щодо тих, хто ввозив ту чи іншу продукцію, яка була зазначена в деклараціях. У нас ця інформація є, єдине, що в нас немає права передавати і вам. Єдине, що ми можемо, це передавати, ну, наприклад, якимось іншим центральним органам виконавчої влади. Тож, ну, ми можемо спробувати сформувати лист, запит, пропозицію до Держспоживслужби, можливо, до Мінекономіки, як до головного органу, з описом проблеми і наданням цієї інформації від митниці. Ось, ну, на мій погляд, це те, що ми можемо зараз робити. Колеги, що скажете? Я думаю, що, ну, компетенція Держенергоефективності полягає в тому, щоб розробити технічні регламенти, можливо, прийняти участь, ну, там, в якихось стандартах, які стосуються, да, там, енергоефективності, ну, там, певних, да, моментах. Ну, на жаль, виконання за, ну, саме безпосередні дії по обмеженню цього припинення, ну, тут ми єдине, що можемо питати, чим можуть нам допомогти Держенергоефективності, ну, зараз ми це почули. Маємо чесно визнати, що там з 22-го року вже сьогодні 24-й, да? Продукція не тільки не припинила постачатися, вона поширюється, і фактична картина зараз виглядає наступним чином. Енергоефективні котли до вступу заборони, да, складали менше трошки 10%, орієнтовно 10% ринку. 90% ринку складали котли так звані стандартні, низької енергоефективності. Після введення технічного регламенту фактично ситуація мала змінитися до дзеркальної. Там є певна категорія низькоефективних котлів, які ще дозволяються.
Да, от вона зазвичай складає там близько 7-10% ринку. От, вона там ДБНами заборонена для введення, тобто вона в ринку замін там трошки присутня. От мало статися так, що енергоефективні котли мають складати 90% ринку, а неефективні мають складати 10%. Да? Мають, ключове слово тут має. Так мало статися. Насправді сталося наступним чином. Енергоефективні котли зараз складають приблизно 25-30% ринку, а 60% ринку все ще займають стандартні котли. Оці 30% ринку зараз вони поділені між там трьома-чотирма, я думаю, лідерами ринку. Це прозорі білі компанії, до якої відноситься компанія Ariston Україна, компанія Vaillant, компанія Bosch, які дійсно припинили постачання забороненої продукції. І втратили свої, ну, там, 60-70% ринку, які ми займали разом. А може і більше. Я думаю, що навіть більше. Оце, ну, практична ситуація. Ні про яку енергоефективність мова зараз не йде. Ні про яке виконання зобов'язань перед Європейським Союзом казати, ну, в практичній площині. Неправильно і нечесно. Котли, які зараз встановлюються і вводяться в експлуатацію, протягом наступних 10 років будуть споживати щонайменше на 15-20% палива газового, більше, ніж передбачалося тими, мабуть, розрахунками, які вело Мінекономіки, Держенергоефективності, можливо, ви якісь там давали, да, економічну оцінку, як воно буде. Да? Так отак не буде. Два роки котли постачаються фурами масово на об'єкти будівництва і на роздрібний ринок також. І все це на наступні 10 років протягом терміну експлуатації буде споживати зайві енергоносії, які, чесно кажучи, в сьогоднішньому стані є в певному сенсі запорукою нашої енергетичної безпеки, національної безпеки. Оце стан справ. Це тільки про котли, я кажу. У вас є технічний регламент про циркуляційні насоси. Там навіть ніхто не починав. Компанії такі, як Віло і Грюнфос, які просто не є членами ЄБА, да? Вони просто змирилися з тою ситуацією і фактично, мабуть, припинили певні активності, працюють там з тими, хто розуміє, про що мова, але вони втратили свою долю ринку. В цьому році вступив в силу технічний регламент по екодизайну, там обмеження вступили в силу, по водонагрівачах. Вони також не будуть ніяким чином виконуватись. Ми не маємо ілюзій. Різниця в ціні трошки інша, конкурувати трошки легше. Цей ринок, він якби там у відсотках зміниться трошки не так, як з котлами, да? Але принципово по всіх технічних регламентах, які ви прийняли, принципово відбувається одне й те саме. Їх ніхто не виконує. Таким чином, порядні компанії, які їх виконують, вони видавлюються з ринку. Якщо казати тільки про регламент оцих котлів, да, енергоефективність обігрівачів приміщень, якщо тільки по ньому сказати, то порядні компанії, я думаю, що втратили протягом минулого року, від 10 до там 20 мільйонів євро своєї долі. Якщо казати про різницю в ціні 200 євро приблизно на одному котлі, то це недоплачені ПДВ, які відбувалися при імпорті більш дешевого товару. Порахуйте різницю. Якщо казати про енергоспоживання, то держава потім буде давати субсидії пенсіонерам за те, що вони там спалюють більше газу, бо ціна на нього там має там зростати, стати ринковою і так далі, і так далі. Будівельники будують по старих проєктах і навіть палець о палець не б'ють на те, щоб переходити на проєктування нового обладнання, бо воно так трошки дорожче, або вони щось там запроєктували і зараз бігають по ринку і шукають, де знайти те обладнання, яке їм підійде. От що створилося зараз. Замість того, щоб отримати 90% енергоефективних продуктів на ринку, ми отримали їх аж на плюс 20% у порівнянні до того, що було до прийняття цих заборон. Це не працює. Оце правда речей, яку ми маємо сьогодні.
І з цим треба щось зробити. І якщо два роки назад ми виходили з ініціативою просто зупинити це, зупинити, то коли компанії втратили свою долю ринку, там від 30% долю ринку скотилися до 3, да? Коли компанії втратили 8-20 мільйонів євро на загал, то це вже питання того, що хтось має за це відповісти. Ті, хто порушував і заробляв, вони мають компенсувати, може не компаніям, але хоча б державі, недоотримані ПДВ і зайві витрати енергоносіїв. Припинити просто це вже недостатньо, як на мій погляд. Бо це дає прецедент, що можна робити і заробляти, і потім нам простять. І це системна проблема, яка відбувається не тільки з котлами. От так, я так бачу цей стан речей. Дякую дуже, Борис. Владислав. Владислав Грищенко-Вайланд. Андрій, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що ви не можете нам надати перелік обладнання, яке надала вам митниця, те, що ввозилось в Україну. Моя пропозиція... Перелік... Я перепрошую, перелік постачальників цього обладнання. Обладнання ми можемо надати. Це Олегі, якраз не проблема. Ми знаємо і перелік обладнання, і перелік постачальників. Ми питаємо, да, які дії ви можете вжити для того, щоб плоди вашої роботи, ну, мали якусь реальну вагу. Андрій, моя пропозиція, якщо ми підемо від зворотнього, ми вам надамо перелік і постачальників, і обладнання з чітким зазначенням, яке з них, з нього є неконденсаційним, яке не відповідає. Чи є у вас дійсно ресурси і можливості надати це на митницю, припустимо, на ринковий нагляд, можливо, на антимонопольний комітет, щоб вони вжили якихось заходів? Розумію, що ви там не вплинули. Ресурси, абсолютно, ресурси є, і ми готові, як Андрій сказав, це зробити. Але ми не впевнені, що це буде мати ті наслідки, які б воно мало б мати. Тому що, ну, відверто, колеги якось із митниці, з Держспоживслужби, ну, не так болюче до цього ставляться, як, наприклад, агентство. І тому ми були б, ми це зробимо, безумовно. То, що Андрій сказав, на Держспоживслужбу ми всю інформацію передамо, і навіть ту, що отримали ми від митниці, і інформацію, яку ви нам надасте, ми можемо передати, що от у нас відповідно до інформації ринку є такі недобросовісні постачальники. Але питання в тому, як дійсно притягти їх до відповідальності. Тут ми вже впливу, якби, на ці органи контролюючі не маємо. Єдине, що можливо, знов-таки внести зміни в закон. І, ну, я, наприклад, зараз не готова сказати, як його ще можна посилити, бо насправді законом воно все прописано, і відповідальність прописана, і контроль, наче й нагляд прописано, але, можливо, щось упущено все-таки. І хотіли з вами ще порадитись, тому що в Європі, крім штрафів і, якби, відповідальності, є ще така практика оприлюднення цих, ну, переліку цих недобросовісних компаній. Тобто органи типу нашого це оприлюднюють. Ну, в Україні я не впевнена, що це буде мати якісь наслідки такі репутаційні, як це мало б в Європі, коли ну, виявляється якась невідповідність технічним регламентам, це опубліковується, це стає, якби, ну, громадськість про це знає. Тому це от... І компанії, і якихось там репутаційних втрат вони не понесуть, це абсолютно пусте діло. Дивіться, як пропозиція внесення до закону, пропишіть чорним по білому, якщо це можливо, заборону введення в експлуатацію.
Оце буде мати ефект більш на свідомість, на менталітет забудовників, розповсюджувачів, дилерів. Щоб це було прописано не якось там заборона виведення на ринок, надання на ринок, ще якось заборона введення в експлуатацію. Компанії газорозподільні мережі, ще хтось, вони зацікавлені в тому, щоб цим користуватися. Зараз вони закон цей читають, цей регламент читають, хто як захоче, хто як бачить, і дуже-дуже нечітко і неконкретно. На це вони і, скажімо так, далі. А, Борис? Ну, колеги, ми, дивіться, якщо, давайте, може, ми якби поділимося, да, тими інструментами, які ми бачили як дієві, да, щоб Держенергоефективності розуміли, в якому напрямку ми рухаємося, да, і намагаємося це питання вирішувати. Може, це буде корисно, і вже, ну, коли вони зрозуміють, що ми робимо, можливо, ми знайдемо якийсь перетин, де нам можуть допомогти або прийняти в цьому участь. От я про це хочу сказати. Якщо так, то, ну, я можу почати, а там, ну, колеги, там, поправте мене або добавте, якщо я щось випущу з виду. Значить, перше, да, перше, це дійсно в технічному регламенті прописано не тільки введення в обіг, але прописано і введення в експлуатацію. От на початку нашої розмови я казав, про ми чомусь ми про це забуваємо. А забуваємо ми тому, що в певний момент Міністерство економіки сказало, ну ладно, війна, так і бути, все, що завезли, хай там розповсюджують, вже розпродадуть. Да? Давайте почнемо з того, що, ну, заборонимо введення в обіг. І на момент, коли ми зустрічалися, це було ок. Але на момент на сьогодні це вже не ок. Да? Бо цю техніку навезли, вона на складах, вона, ну, розпихується по об'єктах. Тому заборона введення в експлуатацію пряма, чітка, прозора, вона дозволяє, наприклад, газовим службам, да, не дати газ на об'єкт і примусити їх переробляти цей об'єкт. А це означає, що ці котли будуть повернуті недобросовісному постачальнику і ляжуть в нього на складі. І він не буде мати інших можливостей, ніж припинити це. Да? Він фактично може збанкрутувати. Це дієвий механізм. Другий момент. Митниця. Я мав для себе такий цікавий сюрприз, спілкувався там через, ну, знайомих з відділами, які займаються припиненням там контрабанди, контрафакту і інших речей. Так от, на митниці, на рівні, там, я так розумію, навіть не рядових, да, людей, а певних, ну, керівних посад, не відчувають різниці між введенням в обіг і введенням в експлуатацію. Я отримав письмово коментарі відповіді, що а в чому проблема? Проблеми нема. Її не можна, ну, запускати, встановлювати і продавати, а завозити можна. Вони не розуміють термін введення в обіг, наша митниця. На рівні тих людей, які, ну, мають за свою там зобов'язання припиняти контрабанду і контрафакт. Да? Вони просто не розуміють цієї різниці. І в цьому Держенергоефективності, я вважаю, має допомогти. Щоб була чітка ясність, що означає введення в обіг імпортного товару. Що це і є імпорт. Вони цього не розуміють. Вони це, ну, питання не вивчають. Третє. Це показові страти. Скарга якоїсь особи на певну особу, що вона недобросовісно там конкурує, да, або там надає пропозицію, яка заборонена, що це не можна вводити в експлуатацію, що це не можна надавати на ринку і навіть не можна було вводити в обіг, і що цей товар не відповідає регламентам, його ніде не можна використовувати. І далі перевірки держринковим наглядом, вилучення товару, там є всі формальні навіть ознаки, там не треба навіть випробування проводити. Там є всі формальні ознаки, але хтось має прийти на склади цих постачальників і провести цю роботу, і припинити це. І далі вже вжити певних заходів. Щодо публікації переліку, я вважаю, що це треба зробити. Принаймні, ми зможемо посилатися, що якщо ви берете оцю продукцію, да, от такого виробника, да, вона постачається і там є порушення, будьте уважні і розбирайтеся з тим, що вам пропонують, це заборонено. Ну, ми хоча б зможемо на таку публікацію посилатися і сказати, ау, шановні забудовники. Ну,
Це не змінить, це точно не буде таким, знаєте, важелем, який перегорне світ. Ні, точно. Бо ціна буде вирішувати. Я поставлю, я запущу, я здам будинок, да? От. І все, я піду звідти, а далі там хай воно горить. Мені не цікаво. Але ну, дехто там 5%, 3%, може 10%, при там якійсь там ну, такої складній і важкій роботі, ми зможемо ну, це якось використати. Це корисно. Це краще, ніж якщо цього нема. Але повертаюсь до першого моменту. Найважливішим зараз вже є припинення введення в експлуатацію. Вже мають бути дієві інструменти, при яких забудовник відчує, що якщо він бере цю продукцію, яка заборонена, він має ризики, що його не запустять. І він зробить, знаєте, коли він бере поки ще дом, будинок не побудований, да, змінити проєкт і побудувати під правильне обладнання – це одна штука. А коли вже все побудовано, встановлено, а тобі не запустили, а люди там ще ремонти зробили собі в квартирах, оце буде бум. Оце буде, ну, дійсно важко. Тому три напрямки. Реальні інструменти заборони введення в експлуатацію і підґрунтя для цього. Друге, нормальне розуміння на всіх державних органах, на всіх, починаючи від митниці, закінчуючи держринковим наглядом, якими інструментами, як відрізнити одне від іншого. Ми навіть вже маємо там певні листи, робота з порушниками. Да? І припинення і розуміння різниці між введенням в обіг, чого, що саме забороняє цей регламент і чому саме це не можна. Оце друге. І третє – це каральні операції з конкретними порушниками, задіянням державних органів ринкового нагляду і всіх інструментів, які для цього можуть бути. І далі вже понесення відповідальності. Бо якщо не буде відповідальності, ну, це неправильно. Це Дякую. Стимулює робити далі. От три напрямки роботи, за якими ми зараз працюємо. Дякую, Борис. Дякую дуже. Так, у мене виникло просто буквально зараз така ідея. Ну, насправді багато органів, які маються контролювати, крім медслужби і Держспоживстандарта, той же ДІАМ в проєктах. Тому я думаю, що ми відразу після цієї наради ще проведемо в себе коротку нараду. І в мене є пропозиція провести найближчим часом за вашою участю нараду. Ми домовимось попередньо, щоб там були нормальні представники рівень від Держспоживслужби, від митниці, від ДІАМу, від наших колег, можливо, запросити навіть на рівні заступника міністра, це Наталю Козловську від міністерства. Ну, це те, що стосується саме забудовників, ну, тому що вони, я думаю, більше їх бояться, ніж насправді Держспоживслужбу. От. Щоб ну, обговорити з ними, і ми то можемо рухатись в цьому напрямі і будемо рухатись, намагатися достучатися до них. От. Але я думаю, за вашої участі це буде ще більш ефективно. І можна буде просто вже обговорити з ними безпосередньо. Наша справа – знайти відповідних людей, які дійсно відповідальні, а не просто там виконавці якісь, які візьмуть участь у нараді, покивають і нічого не вирішать. Тут вже таке питання, що треба проводити на більш високому рівні. Так, колеги, це така в мене пропозиція. Пані Марія, я ви прямо з язика зняли, бо я хотіла те саме запропонувати, але, звісно, якщо це Держенергоефективності візьме на себе організаційну і запросить, скажімо, то шанси на те, щоб достукатись до тих людей, кого ви якби, ну, дійсно на більш високому рівні, вони зростуть. Якщо там з нашого боку треба якісь там допомоги з організаційними там моментами, чи там, ну, я не знаю, приміщення, якщо там будемо в офлайні робити, а не в онлайні, чи там якась допомога там з підготовками листів, то ми двома руками за, ну, я думаю, що це дуже хороша ідея. Тоді Владислав і потім Андрій, да, якщо не проти.
Пані Марія, запросіть, будь ласка, на цю зустріч представника газорозподільчих мереж України, «Нафтогаз України». Я думаю, що вони з задоволенням туди приєднаються, і це дійсно та компанія, яка може вплинути на ринок, і яка має важелі реальні, фінерні. Дякую. Чудово, чудово. Це теж абсолютно можливо, і я думаю, що вони з радістю долучаться. Прям з радістю, я думаю. Да, так і є. Вони з радістю долучаться, і вони нададуть своє бачення. Як це вирішити? Да, пані Вікторія, я хотів запитати ось про що. Я чув, що у вас була нарада нещодавно на теж досить високому рівні з пані Стефанішиною. Наскільки я розумію, там теж обговорювалися ці питання. Це буде сьогодні. Ми планували, вона перенеслася на сьогодні. Там теоретично голова нашого комітету має піти на цю зустріч саме в офлайновій частині. Тобто Ігор, наскільки я знаю, реєструвався. То я сподіваюся, що він це наше питання теж підніме. Якщо б з'явилось доручення від віце-прем'єра, прям де б нам це доручили, це було б взагалі чудово. Не то, що ми просимо щось таке там нереальне, а просто, щоб вона за результатами зустрічі дала доручення і перелічили там ми основні, грубо кажучи, а всі решта там митниця, Держспоживстандарт, там НАК, Нафтогаз. Просто, щоб були в дорученні, щоб ми доручити нам якби знайти можливості вирішення питання, щось таке. Це б нам взагалі все дуже спростило і допомогло ще більше. Прискорити це просто. Дякую. Ну, я тоді з Ігорем поговорю, думаю, Борис теж підключиться і спробуємо. Ну, і навіть якщо це в рамках наради не вийде, то я думаю, що як мінімум листом ми теж зможемо звернути увагу на проблему, попросити їх там дати доручення Держенергоефективності активно в цьому напрямку попрацювати з організацією таких нарад. Дякую. Колеги, ще хотів прокоментувати один з напрямків, який пропонує пан Борис, поки ми всі разом, бо, можливо, я теж помиляюсь, щодо трактування саме терміну введення в обіг. Тут перший момент, наскільки я розумію, в нас, як в ЦОВА, немає такого права давати пояснення щодо норм. Як це виглядає, можливо, Марія Вікторівна допоможе. Це має робити Мін'юст. І дійсно, введення в обіг, от зараз введення в обіг, як ось виписано в законі про технічні регламенти та оцінку відповідності, там ну зовсім неоднозначно. І на мій особистий погляд, як на юриста, там нічого не йдеться про введення в експлуатацію, про заборону введення в експлуатацію. Не зовсім так. Не зовсім так. Поняття введення в обіг відображено дійсно там в законах про технічні регламенти. Це перше надання на ринку. Да? От, і фактично імпорт є цим першим наданням, але вони цього не розуміють, цього прозорого зв'язку. Да? Тобто прокоментувати це. Ну, можливо, юридичний відділ має. Друге, є закон про захист прав споживачів. Там взагалі доволі широко прописано саме поняття введення в обіг товару. Да? Тому що там ну, імпортер призначається відповідальним за товар. І ну, через це оцей термін введення в обіг, він теж там присутній. Да? Він фактично ідентифікує того, хто буде відповідальним за цей товар перед споживачем. Да? Відповідальною стороною. Там більш розширено надається це розуміння цього терміну. Але воно, ну, в Європі існує такий Blue Book, якщо ми знаємо, да? Там це така зведена книга якихось там термінів, які застосовуються при формуванні оцих директив, регламентів і інших речей. Ну, в Blue Book там чітко прописана різниця між наданням на ринку і там введенням в обіг, да? Там Place on Market, і якщо там не помиляюсь, там трошки інший термін для введення в обіг. Там це ну, окрема прямо така заведена ну, документація, є, де це є пояснення. Ну, достатньо було б, я думаю, не ну, розумного роз'яснення, про що йде мова в технічних регламентах. Але коли ну, та сама митниця отримує таке роз'яснення умовно там, від співробітника компанії «Арістон Україна»,
з посиланням навіть на якісь там, ну, закони наші локальні, да? Ну, то це є трактування, ну, максимум юридичної служби «Арестон Україна». Ну, на них реагувати – це одне питання. А якщо є трактування від автору технічного регламента, який несе відповідальність за цей регламент, да, за, ну, прийнятий, ну, це трошки інший рівень, як на мій погляд. Пане Борисе, тоді я прокоментую. Автор технічного регламенту і закон про технічні регламенти і оцінку відповідності – це трошки інше. Все ж таки, ну, по-перше, ми дійсно не можемо трактувати норми законодавства. Це має робити Мін'юст. По-друге, ми не маємо скидати... Андрію, я перепрошую, якраз технічні регламенти по загальному принципу тлумачити законодавство має право той, хто його приймає, якби і розробляє. Тому саме технічні регламенти ми як розробник можемо тлумачити. Закон тут дійсно я погоджуюсь, але рекомендації ми можемо написати на митницю. Це ж ну, як рекомендаційний варіант. Так всі пишуть, власне, що будь-який орган виконавчої влади, всі його листи мають тільки рекомендаційний характер, бо обов'язковий характер – це вже акти, накази, заюстовані в Мін'юсті тільки мають. Так що, ну, тут окей, якщо... Вибачте, бо я так дивлюсь, що ми вже по часу, да, там трошки вибимаємося. Ну, якщо можна це зробити, це ок. Якщо ні, ну, можна, в принципі, тоді від вас, як від авторів регламенту, звернутися до Мін'юсту з проханням надати, чи вірно ми розуміємо норми, да, згідно європейських норм, там є такі-такі-такі прописані речі. От, в нас от є, я навіть давав ці роз'яснення, я можу їх розшарити, ну, там листа Вікторія перейшла, там чітке посилання на норми законів, де це написано. Ну, і просто, щоб вони дали трактування нам, ну, якщо цього недостатньо буде. Давайте добре, це зробимо. Добре. Давайте тоді почнемо. Я думаю, що от на цій зустрічі з митницею і іншими державними органами це якраз, ну, теж можна ці всі штуки проговорити, попитати, і тоді ну, вже теж буде ясність, які їм інструменти потрібні для того, щоб виконувати свої зобов'язання, і принаймні, ну, як зупинити зараз, ну, це вони точно просто можуть розуміти, бо якщо ви їм напишете, ну, що оці компанії – це конкретно порушники, вони вже далі продовжують возити, да, тобто, ну, то вони, як мінімум, це можуть припинити, і взагалі, які вони дії планують по цим порушникам, по попереднім, да, бо вони ж, ну, теоретично, це ж можуть сказати, ну, от ви ввозили, ну, це, у нас там, прийшла інформація, що це заборонено. Давно. Да, пані Марія, коли ми такий круглий стіл можемо організувати? Бо не хотілося ваш мега там це все затягувати, але щоб з іншого боку достатній рівень високий ви змогли там забезпечити. Тобто, може б зразу б тоді зорієнтуватися в промежутках там часових, на коли це все плануємо? Ну, у зв'язку з тим, що в нас, на жаль, пані Ганна потрапила в лікарню, то я думаю... Так, а я на наступному тижні буду у відрядженні, то це, мабуть, мінімум через 2 тижні можемо тоді вже розсилати пропозиції і запрошувати, тому що тут важливо, щоб саме, можливо, голова підключиться, бо вона особисто знає керівника там ДІАМу, і з митницею теж, щоб, ну, ми не просто провели нараду аби з ким, а вже точно там були правильні люди, які будуть готові, тому давайте планувати за 2 тижні готувати запрошення, тому що по-чесному, ну, ці випадають, на жаль. Ні, ну я думаю, 2 тижні це більш ніж нормально. Тобто я так розумію, що тоді кінець березня, початок квітня. Тоді я правильно розумію, що запрошення від вас будуть, дату ви там між собою теж погодите, оберете і прокомунікуєте, і надішлете тоді вже, так, на державні з органи, на нас. З вами теж це узгодимо в робочому порядку, якби без проблем. Супер. Супер, дуже дякую. Я тоді, ну, собі відмічаю, що ми там плануємо кінець березня, початок квітня, і тоді з Андрієм будемо в робочому порядку комунікувати. І у нас дійсно там небагато там часу залишилось, у нас ще там питання залишилось, але фактично Борис його вже там підняв з приводу того, що це питання, воно актуальне не тільки там по котлам. Ну, по котлам воно найбільш нагоріле, да, але те саме буде там, наприклад, і вже є з одними там типами обладнання, і в перспективі це теж буде те саме з
водонагрівачами після того, як 21 лютого там наберуть чинності вимоги. Тому я думаю, що під час цієї наради будемо говорити і по поточній ситуації, і по тому, що треба якось взагалі комплексно проблему вирішувати. Це такий момент. І може тоді, пані Марія, на останнє наше запитання ви коротко розкажете про програми про енергоефективність, бо я знаю, що ви там активно працювали. Ми там давали колись від комітету пропозиції по типам енергоефективного обладнання, яке може якось був якісь там програми. Програми зайшло, да, там чи були чи ідеї, чи лізингу, чи ще щось. Ну, саме, тобто, підтримки якби населення, щоб вони все-таки встановлювали більш ефективне обладнання і економили споживання енергоресурсів. Можливо, ви нас зорієнтуєте. Що там зараз, які новини? Ну, тут насправді ми в процесі затвердження порядку використання коштів цього фонду декарбонізації. Точно буде на сьогодні кредитування не стільки для населення, а скільки більше для бізнесу і бюджетних установ. Тобто там кредитування і за пільговими ставками так само лізинг і компенсація ставок по кредитам в банках або по лізингу. По населенню це ще обговорюється, якщо в принципі зараз ідуть перемовини про залучення додаткових коштів від донорів до фонду декарбонізації, тоді такі самі програми аналогічні ми плануємо запустити для населення. Сам фонд почне працювати, тому що там же ж він наповнюється за рахунок податку СО2, а це поквартально, ну, плюс-мінус не раніше травня. Тобто, ну, як тільки перші поповнення пройдуть бюджет, і, відповідно, до кінця цього місяця має вийти порядок використання коштів цього фонду. Що стосується обладнання, ну, у нас загальна така, що вимога до цього обладнання, які це 20% економії порівняно з аналогами. Це якщо коротко, ми купимо. Просто мінімум 20, воно може бути більше, а така проста вимога мінімум 20% порівняно з іншими варіантами такого обладнання, ми вже вважаємо його енергоефективним. От. Тому коротко, поки що так, сподіваюся, що як тільки Мінфін нам узгодить зараз сам текст порядку, без проблем Андрій з вами поділиться їм, щоб ви були заздалегідь готові, якби із банками співпрацювати, можливо. Тому що більшість цих державної підтримки буде надаватися через банки. Зрозуміло, супер. Ну, це хороші новини. А ви також потім плануєте якісь додаткові презентації цієї програми, як воно вже все запуститься і буде працювати, да? Так, ми навіть, я думаю, що як тільки просто офіційно Кабмін схвалить цей порядок, ми відразу будемо робити ці презентації, якби розробляти таку дорожню карту для наших, ну, для нашої цільової аудиторії, для банків. Тому ми, звичайно, з вами цим поділимось. Супер, дуже дякую. Якщо там треба буде якийсь, наприклад, захід провести більш широкий, то ми теж можемо організувати, бо в нас же дуже багато банків є, да? І, ну, якби в цілому на таку більш ширшу аудиторію і компанії, бо є, і я так розумію, вибіє ті, хто і платять цей податок, наповнюють цей фонд, і банки, да, і постачальники обладнання. Тому я думаю, що в Торі може бути такий цікавий, хороший захід провести, інформативний. Ну так, насправді для бізнесу в нас через те, що це, ну, принцип, що забруднювач платить створення цього фонду, то ми намагалися його зробити більше для бізнесу, якраз, ніж для категорії населення. Тому, власне, якраз кому не як вам тут теж брати активну участь і лідуючу позицію займати.
Дякуємо, дуже-дуже дякуємо за сьогоднішню зустріч, за такий конструктив, за таку готовність допомагати, підставляти плече в реалізації. Мені здається, що ми сьогодні накидали дуже-дуже багато амбітних планів. Будемо сподіватися, що нам вдасться їх реалізувати. Ми тоді з свого боку підготуємо проекти, пропозиції до тих регламентів, до закону про енергоефективність, про яку ми сьогодні говорили. Да? Від вас тоді чекаємо дату запрошення на зустріч з оцю всю нараду. Також ми спробуємо сьогодні дергнути віце-прем'єр-міністра по цьому питанню. Якщо там не вийде, то ми в продовженні листом дергнемо, попросимо, звернемо увагу на ці моменти. Ну і тоді на зв'язку по всім питанням нашим. Дякую, дякую, колеги. Дуже приємно було і конструктивно завжди з вами дякую всім, гарного дня. Діалог. У мене тільки ще одна пропозиція. Давайте, може, всі включимо камери і зробимо красиву фотку, якщо ви не проти. Не проти. Колеги, давайте, у кого є можливість, включайте відеокамери. Добре. У нас все більше стає. Дуже-дуже дякую. Тоді всім хорошого, вдалого дня. До побачення. Нам до побачення. До побачення. До побачення.